В ефірі Дніпропетровськ. Ви слухаєте обласне радіо. Шановне товариство, вас вітають режисер Тетяна Дацева і журналістка Наталя Старюк. Сподіваємося, вас зацікавить наша програма «Творча нива». Навесні 2013 року йому виповнилося б 70. Та до такого поважного віку дожити не судилося. А ми, дніпропетровці, і взагалі пам'ятаємо його тільки молодим, аж ніяк не інакшим. Віктор Якович Соловйов – мистецтвознавець, якому личить означення «неповторний». Музейник, якому в нашому місті ще не складено гідної ціни. Майстер слова і думки, розпорошених по газетних та журнальних статтях. Один із тих незручних, неручних, неформатних, що їх за брежнівського режиму було витіснено з міста чавуну і сталі. На початку 80-х Віктор Соловйов опиняється аж у Росії у Сергієвому посаді під Москвою. Неремствує, працює у Загорському музеї іграшки, багато пише про мистецтво, заживає авторитету серед художників, а від 1995 року працює як незалежний арт-експерт. До осмислення численних виставок його запрошують художні галереї з доволі гучними назвами. А проте ось рядок із записника Віктора Яковича за 1996 рік. «Я – мистецтвознавець-невидимка, аутсайдер, при тому, що в Україні практично немає чесного мистецтвознавства». Звідки ж долинув до нас той рядок, той малопомітний карб на верстовому стовпі його шляху? З книжки «Мистецтво бачити мистецтво» в оригіналі «Іскусство видіти іскусство», де зібрано дещо з творчого доробку Віктора Яковича Соловйова, його статті, нотатки з блокнотів, рисунки, малюнки. Є кілька світлин, переважно дніпропетровського періоду. Книжку друковано в Підмосков'ї, укладено Людмилою Ямпольською, Наталією Лук'янчук та Мариною Гордєєвою. Людмила – дружина Віктора Яковича, Марина – його дочка. А подарував мені цю книжку відомий у нас художник, майстер книжкової графіки та дизайну, витинанки, вжиткового мистецтва, тобто майстер на всі руки Сергій Ковика-Алієв. Віктор Якович Соловйов був, мабуть, першим мистецтвознавцем, який містко і влучно поцінував твори тоді ще студента Московського поліграфічного інституту Сергія Алієва. У статті «Україна в ляльках» ляльки, створені родиною Алієвих у традиції нашого давнього приорілля, відчувається в тій статті щемка радість повернення, бодай опосередкованого, уявного, до української стихії. І статтю свою Віктор Соловйов закінчує словами. Уже цього року, тобто 88-го, Сергій Алієв з родиною вертається на батьківщину до Дніпропетровська. Йому є з чим їхати на Україну. І щось глибоко особисте майнуло в цих простих фразах. Майнуло і заховалося. Самому авторові допису вже повороту не було. Я – мистецтвознавець-невидимка. Прізвище Соловйов є доволі поширеним. Але для нас, покоління допитливої молоді 70-х, воно означало одну єдину людину – високочолого в окулярах чоловіка, постаттю схожого на хлопчика-школяра. Хребет його було покручено хворобою, яку належить називати підступною, але хочеться сказати підлою, бо і миле одухотворене обличчя, і руки з чутливими пальцями – все свідчило про те, що заповідалося там на досконалу чоловічу вроду.
А між тим жоден комплекс Річарда III, здається, так і не оселився в істоті Віктора Яковича. Він був напрочуд симпатичною у спілкуванні людиною. Але ж поки дійшло до того спілкування із самим Соловйовим. Слово його, що доносилося іноді то з радіопрограм, то з читаної преси, вражало досконалістю думки, широтою мистецьких асоціацій. І, мабуть, ніхто з мистецьких критиків у нас не вмів тоді так всебічно окреслити явище, будь-то доробок художника чи цілий мистецький стиль. Уже ж я починала працювати в художній редакції телестудії, в так званій літдрамі, і сама десь потроху друкувалась, але от підійти до Віктора Соловйова, познайомитись, завести розмову, то було не сила. Я ніяковіла через почуття ієратичної нищості. Між тим трапилося так, що я якось опинилась у палаці студентів і побачила оголошення «Циклу лекцій з історії мистецтва. Лектор В. Я. Соловйов». І починається лекція. Людей не дуже багато, і я десь там примостилася. Але підходять, бо знають, що слово Соловйова – це неабищо, що буде цікаво, буде незвичайне щось. І уже розпочавши було, Віктор Якович робить паузу, аби всі зійшлися. Тим часом підходить до мене і потихеньку говорить: «Ви знаєте, лектор завжди ніяковіє, коли серед слухачів професіонали». Я була просто заскочена, виструнчилася перед ним, як на уроці, та й слова не могла вимовити, бо які можуть бути професіонали поруч із ним? Цей випадок пригадала я не за тим, аби оприлюднити комплімент у свій бік, абсолютно тоді незаслужений від самого Соловйова, а за тим, щоб підкреслити скромність цієї рідкісної людини і, головне, її готовність розмовляти з молодими на рівних лише на тій підставі, що вони якимось чином причетні до світу мистецтва, бодай як вдумливі спостерігачі. Віктор Якович був нонконформістом, з болем дивився на виплоди кон'юнктурного мистецтва, але висловлювався не брутально, а вишукано іронічно. Цього було достатньо, аби збудити думку в іще не безнадійних авторах, і достатньо, аби розлютити бундючних, що шукали підтримки як не в обкомі, то в КГБ. Недарма вже пізніше Віктор Соловйов писав про те, що мистецтво спротиву існувало в Союзі завжди, навіть у роки глухонормативних правил компартійного диктату. Малювали для себе, для самоповаги, без надії на виставки і рецензії. Та він і сам був, власне, членом, виразником, сповідником того мистецького спротиву, часом не прямого, не демонстративного, але й недвозначного. Маленький відважний чоловічок. Немов йому легко давалися оті рафіновані словесні пасажі, які підтекстово відкривали, випрозорювали правду во время люте. А чи справді легко? Уже сучасні записи із нотатника дають цілком щиру відповідь. У мені дивно сполучаються нищівна думка про радянське і не тільки радянське мистецтвознавство, некультурне, продажне, сліпонімо-глухе і в той самий час – полохливість перед чинами, званнями, кафедрами, що їх посідають його адепти, і куди я не вхожий. І далі пише Віктор Якович: «Мені б час зрозуміти, що я виконую важливу роль саме як мистецтвознавець-аутсайдер і продовжувати кропати чесні статейки і вести свої спостереження. Статейки не для журналів, де мене ніхто не жде, а для будь-якої багатотиражки, що погодилася б друкувати мене слово до слова». –
Між тим, кілька років тому відомий нині киянин, поет і видавець Юрій Буряк обдзвонював був усіх своїх дніпропетровських знайомих у пошуках тексту однієї із статей Соловйова. Ну, ви ж пам'ятаєте про кам'яних баб. Шикарна була стаття, неспростовна логіка. Так, ми всі пам'ятали. Але статтю було надруковано ще за Брежнєва у котромусь із товстих журналів «Шукай вітру в полі». Проте пан Юрко, як упорядник своєї могутньої серії «Хроніка 2000», переконував, що у черговій книжці «Хроніки», присвяченій Січеславу, ту статтю конче треба вмістити. Без неї все розсипалося б. І він мав рацію. Дослідження Віктора Соловйова «Скульптурні шедеври степу», таке віднайдене у давньому львівському виданні, постало як корінь знань про наш край. Колекція кам'яних баб, любовно зібрана колись при історичному музеї Дмитром Івановичем Яворницьким, лишається й досі глибинною таємницею. Скіфські баби, половецькі баби, їх називають по-різному, бо достеменно не визначилися щодо їхнього походження, давнини, віку. Нині все йдеться про суто наукові, хіміко-фізичні методи визначення віку, там спектральний аналіз, тощо, боюся я помилитися тут у термінах, але загальний напрямок окреслено саме так. Але чому ж, маючи такий значний потенціал, позитивна наука і досі губиться в сумнівах? А ось чому. І тут вже цитую Віктора Соловйова. До сьогодні про кам'яних баб пишуть головним чином археологи і історики, а не мистецтвознавці. Кінець цитати. І Віктор Соловйов, аналізуючи пам'ятки степової скульптури із суто мистецтвознавчого погляду, досліджуючи розвиток так званого ідеопластичного канону, від сакральних пам'ятних стел доби енеоліту до кам'яних баб, як уже круглої скульптури 10-13 століть нашої ери, наочно, логічно, невідпорно показує, що половецька і тюркська скульптура мала в основі значно давнішу скіфську пластичну традицію, яка своєю чергою базувалася на традиції попередників іще більш давніх. Йдеться про пам'ятки енеоліту, про ідеопластичну схему у ліпній трипільській кераміці. Все це доводить Віктор Якович на прикладі цієї колекції кам'яних баб. Отже, кам'яні баби в усій досконалості пластичних узагальнень мають тутешнє походження і то давнюще зберігають пам'ять нашого степового роду, осілих людей, а не летючих кочівників. Ось так, свіжим поглядом людини, підключеної до самого нерва питомого мистецтва, Віктор Соловйов пронизав ті туманні глибини, де блукали і ще блукають науковці описово-реєстраційної методи. Віктора Соловйова цікаво читати, долучатися до його вміння пов'язувати воєдино позірно різні мистецькі явища. І бачиш, що таки ж існує тяглість традиції поміж, наприклад, орнаментованою степовою скульптурою вже доби княжої Русі і малярським портретом Парсуною козацької доби. Треба просто вміти дивитися на кам'яних баб, зв'язкових поміж не століттями навіть, тисячоліттями. Ось висновок Віктора Яковича Соловйова. «Ми примудрилися приховати від світу колосальні цінності, – пише Віктор Якович, – і тим спричинити значні збитки і самим кам'яним бабам, які внаслідок такого ігнорування перебували в злочинному занедбанні, руйнувалися і гинули, і науці, і живій світовій культурі. Оце дуже важливо». Хто тепер може сказати, пише Віктор Соловйов, якого пластичного результату дістала б світова культура, якби видатний скульптор 20-го століття Генрі Мур побачив би кам'яних баб
таких конгеніальних його естетичним відкриттям. Ну, а московську книжку пам'яті Віктора Соловйова названо дуже влучно «Мистецтво бачити мистецтво». Так, до речі, називався один із циклів соловйовських лекцій. І от саме мистецтво – це важливо. Не наука бачити, а мистецтво бачити. Все життя Віктор Якович сповідував саме мистецькість, мистецтвознавства. Адже адекватно тлумачити мистецькі твори – можна лише відповідною образною мовою, слідом за художником, творячи другу реальність, уже словом. Цього так бракує нинішній мистецькій критиці з її, як хтось сказав, пташиною мовою та бажанням вивищитися над митцями за допомогою холодної, безсторонньої аналітичності. Ось рядки із записника Віктора Соловйова. Художникові всього лише треба явити світові свій почерк, довести свою достатню самобутність. Від мистецтвознавця ж вимагають повної об'єктивної історії мистецтва, під якою, як правило, розуміють його згоду з устійненою думкою чи з останньою модною сьогодні точкою зору. І усім невтямки, що кожне талановите і самобутнє мистецтвознавче судження так само велика художня цінність, навіть якщо в такій системі є художні помилки. Уже в 90-х Віктор Якович занотував ось такий маячок думки. «Я сидів у в'язниці, що звалася «Бути як всі», а Господь мене випустив на волю, от коли б назавжди, але якщо це тільки прогулянка ув'язнених, все одно я неймовірно вдячний». Мабуть, під цими словами всі ми воліли б підписатися, особливо тоді, коли заповідалося на справжню свободу і поступове вдосконалення суспільства. Але Віктор Соловйов мав особливе право на таку думку, адже і молодість, і дозрівання його великого таланту минали у Дніпропетровську, місті закритому, законсервованому у каламутному маринаді єдиномислія. Він народився 7 березня 1943 року у Златоусті. Евакуація пояснена у друкованій біографії, але й раніше північ фатально нависала над родиною. Стаття Віктора Соловйова про репресованого митця Романа Семашкевича має присвяту пам'яті мого батька, в'язня ГУЛАГу. Одне слово, по війні Віктор знову опиняється у Дніпропетровську, рідному місті батьків. Навчається у художній школі. Свого вчителя Михайла Петровича Молочного шанував. Уже дорослим писав про його скромний, але чесний творчий доробок. А далі була Ленінградська академія мистецтв імені Рєпіна, факультет історії мистецтва. Маючи добру освіту, Віктор Соловйов влаштовується на роботу до спілки художників у Дніпропетровську, а за кілька років, 1971-го, осідає у Дніпропетровському художньому музеї. Віктор Якович – головний зберігач фондів. У кожному музеї це дуже поважна посада, бо зберігаючи твори, їх люблять, з ними споріднюються, мовби вдихають їхню душу, ними наповнюються і вже отакими виходять до людей на прямий чи письмовий контакт. Але яким би плідним не був діалог мистецтвознавця із твором мистецтва, життя його в музеї лишається наче неповним, несправдженим достоту, якщо поруч немає однодумців, людей, які разом у стані єднання, натхнення висновують думку образ, формують, плекають ідею. На той час біля Віктора Соловйова були такі люди –
Світлої пам'яті Лідія Іванівна Яценко, знавець української ікони та давнього так званого дореволюційного мистецтва, тривалий час була, сказати б, усною співавторкою Віктора Яковича Соловйова. Надія Гомола-Молчанова любить згадувати, як ранком у підвалі музейних фондів розпочинався діалог. «Я не спав всю ніч», – кидав ніби втомлено Віктор Якович. Не спав же він, мовляв, бо бачив перед собою ось цю картину. На його репліку Лідія Іванівна Яценко відповідала, наче мимохідь, але іскра спільних здогадів, асоціацій уже спалахувала в ефірі їхнього діалогу і зрештою перетворювалася на унікальну світляну дорогу. Зазначмо, що Лідія Яценко була ще й талановитою поеткою, тому розмову про різні полотна, наприклад, про дівчинку Роберта Фалька, про танцівниць Башбеук Мелікяна чи петриківську Зозулю на Калині Тетяни Пати осявали і нові рядки з поезії Лідії Яценко. Зберігся в мене магнітофонний запис початку 2004 вже року, де Лідія Яценко згадувала про ті роки співпраці, любові, прозрінь. Таланту було їм приділено рівною, щедрою мірою, а от чиє з двох життів було більш драматичним, цього вже не визначить ніхто. Він був, звичайно, етапною для музею людиною. Хоча працював він, це були 70-ті, початок 80-х років. Така фатальна дата початку 80-х, і він пішов з музею. Він дуже багато зробив для нашого музею, і я думаю, що він в якійсь мірі перебудував його концептуально, і ще більше би, якби він пропрацював і далі. Але і петриківський розпис теж. Він же був ініціатором виставки 80-го року. Виставки, яка була теж знаковою для петриківського розпису, саме його вивчення, його введення у науковий вжиток. На базі виставки була конференція, і сама ця виставка з музеїв і київських, із історичного музею, з нашого музею, вона саме й показала, що Петриківка – це не якось ні з того, ні з цього, а може взагалі в 36-му році після Всесоюзної виставки народилася, а що це мистецтво, яке має глибоку художню традицію коріння і яка була зв'язана з усім розвитком народного малярства Придніпров'я. Бо вона і наслідувала і образотворчий фольклор тих же мамаїв. І така випала велика доля стати спадкоємицею всього. Це наклало на неї відбиток усіх метаморфоз, і позитивних, і різних, які відбувалися з українським народним мистецтвом. І ось ця виставка саме з'явилася завдяки ініціативі. Він був, як це тепер, генератором ідеї, це в нього безумовно, вмів скласти навколо себе команду. І тоді вона була у нас в музеї. І ця виставка – це як ото Євангеліє чотирьох. Це було виставка чотирьох. Це був Віктор Якович Соловйов, це був реставратор Віктор Олексійович Ілюткін. На цвинтарі, якого також, на жаль, немає вже. На цвинтарі подорожнім, на сивій брилі граніту, засяє напис «Художник Віктор Ілюткін, вбито». Він загинув у грудні 1980 року. А навесні, на початку літку ми готували цю виставку. Залишилося фото у цих чотирьох. Там стоять молоді Надія Мовчанова і Віктор Ілюткін. І тримають пано Надії Білокі, де качки пливуть. А на стільцях сидять вже як два гриби Віктор Якович Соловйов і Лідія Іванівна Яценко. Отака була виставка і був каталог. І я дуже вдячна тим дослідникам сьогоднішнім, київським дослідникам, які все-таки після цього якось звернули увагу, по-іншому подивилися на Петриківку. Але зробити перелам в історії вони не змогли.
І каталог був написаний. Я хочу підкреслити, що теж всі четверо брали участь, ну, кожен по-різному в цій виставці. От ідея Соловйова, стаття моя, а каталог складала і Надія Іванівна Молчанова. Нам не вдалося видати альбом. Ми ж підготували тоді альбом «Декоративний живопис Придніпров'я». Але він так і не побачив світла по сей день. Але було декілька, може, і ви їх пам'ятаєте, невеликих таких підборочок, листівок, «Джерела та сучасність», так, як називалася виставка. Там були наведені твори не тільки з Петриківки, а різних центрів народного розпису Придніпров'я. Я вважаю, що всі пізніші видання Петриківки і ото святково-сувенірне теж в великій мірі саме завдяки оцій першій оцій подачі Соловйова саме вони стали. Але оцей вихід на європейський, його асоціативність, його мислення у світовому контексті, у світовому масштабі в його роботах, а з одного боку, а з другого національного, причому не так собі емоційне, не раціональне. Тут якийсь вплив був, безумовно, таких художників, як Володимир Лобода на нього, ну, може, і Лідія Іванівна впливала теж словом, але все-таки він був самостійно мислячий і тою людиною, яка це початок рацію усе це вносила. Про сучасних художників, будь то дніпропетровці чи пізніше митці з Москви та Загорська, Віктор Якович Соловйов ніколи не писав компліментарно. Навіть щирому своєму другові Володимиру Єгорову, він мешкав у нашому місті, гнаний, посліджений, ніхто його не виставляв тут, а потім переїхав до Вологди, де його стали виставляти і навіть купувати. Так от, Володі Єгорову він закидав жорсткість за організованість форми під час короткого благополуччя його у Вологді і нагадував про те, що в Україні над ним, як художником, хай невизнаним, віяли вітри щирішої експресії і розкутішого духу. А ось як віртуозно, якось підтекстово, підшкірно Віктор Якович проводить думку про пагубність легкого угодовського успіху у глибокій статті про знаменитого і заможного живописця Макса Бірштейна. Ніжно шанованому російському митцеві Євгенові Журухіну Віктор Соловйов на правах проникливої спорідненої душі раптом відкриває очі на те, що той схибив чи не зрадив себе, покинувши цікаву, надвиразну пластичну єресь, як він пише, ранніх робіт, і повернув до професіоналізму, скутого нещасливими нормами. І тільки про мистецьке подружжя Володимира й Людмили Лободів та дочку їхню Соломію Лободу, та найпаче про батька Володимира Віктора Миколаєвича Лободу Віктор Соловйов писав як про довершене диво. Вже пізніше дорікав москвичам, що не знають про таких видатних українських художників, бо якби знали, мовляв. Це було досить дивне явище – дружба Віктора Соловйова та Володимира Лободи. Бачачи їх разом, я була переконана, що джерело потужного впливу походить від Віктора Яковича. А сам він засвідчував, що це Володя змінює і вдосконалює його творче єство. В особі Володимира Лободи до мене в гості прийшов людський максимум, написав Віктор Якович, уже живучи поза Україною. Так чи інакше, з Дніпропетровська, зрештою, мусили поїхати і Лободи, вони стали львів'янами, і Віктор Якович Соловйов. Художній музей у Дніпропетровську позбувся рідкісного фахівця із нестандартною думкою. А чи легше жилося Вікторові Соловйову в Росії? Можливо, й так. По-перше, у 80-х, та й раніше, московська цензура була куди більш поблажливою, ніж українська, а тим паче Дніпропетровська. А по-друге, наставала ж доба свіжо-революційних змін,
і в Україні, і в Росії. Це надихало. Думка Віктора Соловйова ще вільніше ширяє у провісницькій аурі узагальнень. Він вибудовує сміливі асоціативні ряди. Пікассо, Бекон, Марія Приймаченко, Володимир та Людмила Лободи. Але чи збагне тут образну логіку, зарозуміла дещо московська еліта? Тим паче вернісажний плебс, як сам Віктор Якович формулює. Ось він пише таку глибоку статтю про скромного, невідомого підмосковного художника Володимира Сулягіна. До речі, чи не завдяки цьому Сулягін став потім відомим і вдома, і за кордоном. Та кожен митець може тільки мріяти про появу в його житті такого талановитого, всебічно проникливого інтерпретатора. А тим бойба. Ось після тексту статті авторський постскриптум. Прочитавши мою статтю, Сулягін зазначив, що я надмірно педалюю соціальний аспект, в той час, як мистецтво буцімто є опозиційним до кожного режиму. Але я вважаю, провадить своє і наш Віктор Якович, що тоталітарний режим, який зумів на 70-річ зігнути в баранячий ріг найбільшу країну світу, домігся колабораціонізму абсолютної більшості так званої інтелігенції, що чудово видно на трагічній долі тієї ж вітчизняної образотворчості, осліплої і перейнятої брехливістю, цей унікальний режим, що зумів узурпувати людські душі, заслуговує на всебічний аналіз. Недарма ж Мандельштам вважав, що те, що за поезію вбивають, це є вища оцінка мистецтва. Кінець цитати. Вочевидь, далеко не всі нові герої соловйовських досліджень так пекучо, з такою українською пристрастю переймалися проблемою хронічного браку свободи. А дехто попросту звик був до м'яко-грудного регістру рекламної критики. Із нотатника Віктора Яковича Соловйова «Останніх років життя». Свідчу, що 3.02.03 на мене напав Горунов і, гамселячи професійно ногами, викинув мене з музею заповідника, вимагаючи, щоб я змінив точку зору на його творчість в лапках у сенсі її етичної доброякісності і заборонивши мені писати про нього статтю. З жахом, ви знаєте, уявляєш собі ту сцену. Митець Громила б'є і копає ногами малесенького покривленого чоловічка. Але Соловйов не був би Соловйовим, якби й тут не провів іронічно історико-мистецьку асоціацію. І мені уявився Борисов Мусатов, що побиває Стасова ногами. Ну а кінець нотатки ось який. Але у мене лишилося дивовижне відчуття радості. Зі мною всерйоз бився атлет. Отже, моя точка зору чогось варта. Отже, я справді на передовій, а не гавкаю на слона. Отже, моя думка про картини, скульптури і таке інше є такою самою небезпечною, як професія художник. Віктор Якович Соловйов помер 6 травня 2004 року у Сергієвому посаді під Москвою. Надто далеко від України. А втім, писав Тарас Шевченко, не гріє сонце на чужині, а вдома надто вже пекло. Це була програма «Творча нива» про незабутнього мистецтвознавця Віктора Яковича Соловйова. Передачу готували режисер Тетяна Дацева і журналістка Наталя Старюк. На все вам добре! Передачу вироблено на державне замовлення.